Окупація станції відбулася 24 лютого 22-го року, і та зміна, яка опинилася тут в день окупації, вона провела на станції 600 годин, 600 робочих годин, бо в цілому зміна стандартна до окупації тривала 12 годин. Тобто оперативний персонал приїжджав на Чорнобильську АЕС на свої місця, відпрацьовував 12 годин і повертався додому. Оскільки не було можливості зробити ротацію під час окупації довгий час, то ці люди провели на робочих місцях, і вони і спали, і працювали, все на робочих місцях. Це була основна, одна з основних небезпек, оскільки люди втомлюються, плюс постійний тиск психологічний. Кожним днем цієї окупації, з кожним днем цієї затяжної зміни, ризик людського фактору і взагалі психологічний тиск на людей зростав, і це було важко для тих людей, які тут були. Палочки з красними. А, то сюди можна зайти? Вірьовочками. Ми точно не знаємо, можна туди заходити чи ні. Фактично предполагаємо, що там перевіряли, розмінували. А далі, це не зона ЧАЕС. Это не территория Чернобыльской АЭС, это зона отчуждения. Чернобыльская АЭС здесь не владели. Because the occupation territory via Israel.